Ясу немає. Яку немає. Усі дуємо тим, що на старому мові. Тут є хлопець, який може розказати, що там, яка інформація з приводу того, що були якісь там розподілення між міністрами. Я тут з вами постійно стою, я навіть не встигаю відмоніторити. Слава Україні! Слава! Я студент НУБІПу. Тут в Києві є такий університет, національний університет біоресурсів про користування України. Це колишній аграрний. Отут пан говорив, пан Леймарт, що міністри розподілені по університетах. Не знаю, як в інших університетах, а от до нашого університету, це вчора, чи вже точніше позавчора, приїжджав міністр аграрної політики і так натякнув нам, що не треба виходити на Майдан. І тому я не здивуюся, якщо тут нікого немає з НУБІПу, крім мене. Тут є хтось з НУБІПу? Ні? Давай! О, притяг! Я прошу вас підтримати, просто нас люди, студенти, може і хочуть вийти, просто бояться, тому що не дозволяють. Давайте підтримуємо! Читаю з інтернету. Замість... Що сталося? А, ви обнімаєтеся? Ну так, цілуйтеся вже заодно. Гріємося, обнімаємося, гріємося. Замість Рибака побачили Бенюка. В понеділок увечері під канадським парламентом в Оталі стояли години на морозі в очікуванні голови Верховної Ради України Володимир Рибак, який приїхав в Канаду з офіційним візитом. Додатковий автобус людей їхав 5 годин з Торонто. Хвилин через 20 мітингуючих розігрів натхненною промовою Тед О'Піц, депутат однієї з дільниць Торонто, наголошуючи на значній підтримці уряду Канади. Потім ще тепліше стало від слів провідника діаспори Павла Грода, президент Конгресу українців Канади, який запевнив, що пробував переконати Рибака підписати угоду з ЄС. А також не забув нагадати про те, щоб як Канада, так і Європа оцінювали тиск Росії на українську економіку і були готові надати Україні належну допомогу у випадку підписання угоди. В кінці кінців довгоочікуваний Рибак не з'явився. Натомість до громади вийшов видатний український актор Богдан Данюк і заспівав з усіма, ще не вмерла Україна. Євромайдан, Канада з вами! Дякуємо! Ну це зараз моя улюблена кричалка. Дякуємо Євромайдан, завдяки вам я схудла на 10 кілограм. Молодець! Молодець! Все, діджей, давай музику гарну, файнішу. Стоп, ні, стоп, назад. Боже, він не Вакарчук, ніяк не можу заспівати. Так, дивимося, котра година? 4:59. О. Якраз така година, що нам треба. І зразу після... вже буде Славко співати. Тільки дивимося. 4:59, чекаємо. Тільки буде 0-0, кричіть мені. І всі, хто зараз дивляться онлайн-трансляцію, це Майдан Незалежності. І він відповідає своїй назві. Абсолютно. І це підкреслює, що в Україні є демократія. І ми можемо вільно вийти і сказати своє слово. Будь ласка, викладачі, майте совість. Всі, хто стримують зараз, міліціонери, не виконуйте тих наказів, не виконуйте те, бо ви знаєте по совісті, що це неправильно. Пустіть людей, пустіть студентів, хай вони прийдуть на справжній Майдан Незалежності! Є 0-0? Є 0-0? Є? Підайте розслабити. Ще не мерло Україні, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
сонці запануєм, і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми поможем за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І Славко Вакарчук. Поїхали!